Окрім попереджень, пожежники намагаються запобігти пожежам і іншими способами. Один із них є відпрацювання. Цього тижня пожежники завітали до Давидівської сільської ради. Травна піч – загроза життю. Таку просту істину намагалися донести пожежники жителям села Давидівка. В першу чергу особам похилого віку, що проживають самі та використовують піч для обігріву. Відвідавши помешкання Тамари Богун та Олександра Тарасенка, рятувальники оглянули піч та впевнилися у їх належному утриманні та використанні. А ось у будинку багатодітної матері Ганни на дожді виявили потенційну загрозу – електричний лічильник без автоматичної системи вимкнення при перевантаженні та короткому замкненні. Я напряму його не роблю. Воно так і було у нас. Ось, бачите? Завжди так було. Провід длинний взагалі був. Ото вже перегоряє, я її так ружу. Чуєш, знайдіть у селі якогось електрика, хай він автомати поставив, во-первых, сюди. А щучик він висить? Та тут у нас і цього нема. Електрика, певно, нема, наверное. Також пожежники завітали до дитячого садку, де поспілкувалися з вихованцями, роздали їм пам'ятні листівки та наголосили дітям, щоб вони не бавилися сірниками та слухалися дорослих, особливо у випадку пожежі. Як говорить провідний інспектор Державної служби надзвичайних ситуацій в Пирятинському районі Вадим Ковальчук, такі заходи є регулярними, адже вони реально допомагають запобігти пожежам. Так, як ви розумієте, зараз ріс пожеж у наслідок користування неправильним пічним опаленням. Це тобто люди ілі перекалюють пічне опалення, і, ну, чи на зиму не перевіряють його, не зашпаровують, не очищають димарі від сажі. Це призводить більш за все до таких надзвичайних подій, як пожежі. Сказати, що стан задовільний, я не скажу. Не можу сказати, що люди перевіряють пічне опалення перед зимовим періодом. Не скажу, що відчищають його від сажі. З початку 2017 року в місті та районі сталося 6 пожеж. 4 з них через несправність або неправильне використання пічного опалення. Як результат, одна людина загинула та завдано збитків на суму близько 500 тисяч гривень. Отож, бережіть себе та своє майно від пожежі. Дотримуйтесь правил пожежної безпеки.